Софія, привіт. Мене звати Ольга, я з каналу 1+1 Україна. Чи могла би ти щось порадити, як подолати політичну корупцію у світі і конкретно в Україні? Софія крутить головою, водить очима, усміхається і мовчить. Інженер, що її обслуговує, пояснює, вона могла би відповісти, але сьогодні не налаштована на бесіду. На довершення робота заціплює щось на кшталт нервового тику, але її приводять до тями. Те, з чим з наскоку не впорався штучний інтелект, поки не подолав і людський.